Найбільше питань задає це син, якому скоро буде 6 років. Він питає, коли ми вже додому поїдемо, я хочу додому, він на це звертає найбільше уваги. Він питає, чи в нас наш будинок цілий, чи нам буде куди повертатись додому, коли ми там до тата приїдемо. Budapesten angol nyelvű Montessori óvodákat üzemeltetünk. 3 hete fogadjuk az ukrán gyerekeket, önkéntesek segítik a munkánkat. Egyik részről ugye az óvodából jönnek pedagógusok, másrésztről pedig nagyon gyakorlott ukrán óvodapedagógusokat sikerült találnunk, és azt szeretnénk, hogy itt egy fix csapat dolgozzon a gyerekek érdekében. A finanszírozását ennek még hosszabb távon nem látjuk. Még a jövő hetet tudjuk vállalni, de utána nem tudjuk, hogy hogyan tovább, hogyha a pedagógusoknak nem tudunk bért adni. Доброго дня, мене звати Ольга, я мама 4 дітей. Я приїхала в Угорщину 4 березня з своїм сином, якому 3 роки. В мене одна донька. Ми виїхали з Києва і через Західну Україну потрапили до Будапешту, бо маємо тут друзів. Я не знала, як пояснити це дитині, чому ми не можемо повернутися додому, чому він не може спати в своєму ліжку, чому він не може грати своїми ігрушками, тому що ми нічого не взяли, крім речей, однієї сумки, яка була, і все. Але коли ми прокинулися вранці від того, що почалася війна в нашій країні, ми просто чесно і відверто їй про це сказали, що це страшно, але ми будемо шукати більш безпечне місце і будемо намагатися вижити. Першим класом я вже в Україні, коли-то ходила 2 рази вже в школу. Там мої друзі із садика. І я пообіцяла своєму садику в Україні, що я буду к ньому приходити. Коли буду в школі, як тільки зможу, прийду к ньому. Розмовляємо. Старші дуже переживають з приводу цього, тому що мають друзів в Києві, безпосередньо в місцях, де проходять там бої в Миколаєві, і вони переживають дуже за свої. Так, вона іноді питає, коли ми повернемося додому. Також, як і раніше, чесно пояснюю, що я не знаю. Але найбільше важлива це підтримка, це розмови, да, більше тактильного, облімати, там, звертати. Але ми намагаємося просто для неї зробити цю інформацію простою і комфортною, щоб це не викликало в неї паніки, і щоб вона просто розуміла, що відбувається, і в неї не було якогось дискомфорту. Перший тиждень він щодня плакав, що хоче додому, особливо коли дзвонив, телефонував наш тато, мій чоловік. Він бачив, що він вдома або він в машині. І він щодня казав, тато їде до нас, або ми їдемо до тата, тато за нами приїде. І це було дуже важко морально сказати дитині, що ні, що зараз небезпечно в країні і ми мусимо бути тут. Серетик вона, хоч мінекевішбі legyen ez traumatikus időszak számukra, hiszen ők ebben az időszakban minden élmény, minden tapasztalást magukba szívnak, elraktároznak, és a későbbi életükben ez egy meghatározó élmény lesz. Я щаслива, що ми зараз в Угорщині, що ми в безпеці, що моя дитина ходить в садочок, він комунікує з дітками, він тут нарешті почав їсти, тому що він перший тиждень абсолютно нічого не їв. Ми не беседуємо про війну з ними, egyelőre, ми jó élményeket igyekszünk nekik adni. Угорщина.
поделки, аппликации. Я на рисование хожу раз в неделю. И там мои, и я забираю свои рисунки оттуда. Я если смогу, то понесу их в садик, покажу вам. В садике дома или? И там, и там, и там, и там. Вот, вот. Оставьте.